Марії Борик 79. Мала 3 дітей, проте останнього сина поховала 3 роки тому. Відтоді у цій хаті лишилась сама. Великий будинок, господарство та город бабці важко доглянути навіть з допомогою соціального робітника. Таку я собі дещо і сама зроблю. Я ж не те, що весь час треба мені допомога. А коли прийдуть, ну то щось треба, от покосити і таке. Всяке і в городі що зробити. Фактично, усю чоловічу роботу пані Марії та таким же одиноким, як вона, допомагають робити виїзні мобільні групи соціальних працівників. Косіння трави зараз найактуальніша проблема, хоча мобільна група може і дах пофарбувати, і розетку полагодити, і будинок побілити, і город прополоти. Крім того, ми надаємо і юридичні послуги. Громадяни звертаються по переоформленні земельних ділянок, будинків. Є юрист, який надає такі послуги. У нас є ще перукарські послуги. З нами виїжджає перукар, це стрижка, це миття голови. Таку допомогу самотнім у Дубенському районі почали надавати з 1 квітня цього року. Пізніше до них приєдналась і Дубровиця. І поки що це єдині райони в області, які таким чином підтримують своїх одиноких. Усі послуги мобільних груп безкоштовні. І вже у найближчому майбутньому такий досвід мають перейняти інші райони Рівненщини. Ці групи вже створені в усіх районах. Але мені треба поїхати подивитись, як вони працюють, тому що звітують, що вона зроблена. Але сьогодні, на прикладі Дубенського району, ми приїхали і побачили, що дійсно ці соціальні мобільні групи працюють. Оксана Жужельська, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».